Жителька Хуста потрапила в аварію. В результаті травми голови поступово почала втрачати зір. У цілковитій темряві пані Любов живе вже шостий рік. Наразі праве око жінки взагалі втратило життєві функції. Ліве ще можна врятувати, якщо оперуватимуть за кордоном. Від 3 до 6 тисяч євро вартість операції, а це непідйомна сума для одинокої матері. За останні півроку завдяки небайдужим людям вдалося зібрати певну суму коштів і поїхати на перше обстеження у Німеччину. Повернулася з німецької клініки і, провівши обстеження, точного діагнозу встановити не можна було, оскільки дуже складна ситуація з очима, там дуже багато силіконового масла і жоден з апаратів і ультразвук не зміг детально обстежити внутрі ока, і тому потрібне додаткове обстеження з хірургічним втручанням. Наразі жінці необхідна додаткова міні-операція, в ході якої візьмуть мазок на пробу внутрішніх тканин ока. Перед тим потрібно зробити і МРТ-обстеження обох очей. Таке заключення підтверджує офіційний лист німецької клініки. Після операції у клініці потрібно буде провести ще від 8 до 10 днів. Я змушена була повертатися додому, оскільки у мене віза була відкрита лише на 5 днів і необхідної суми для цієї міні-операції у мене також не було. Повторне обстеження з хірургічним втручанням буде коштувати 1600 євро. Дорогу проплачувати вже не треба буде, тому що перевізник запропонував безкоштовно мене і мого супроводжуючого відвезти в обидві сторони. Тож, аби поїхати на повторне обстеження і операцію, яка дозволить німецьким лікарям встановити точний діагноз і спрогнозувати подальше лікування пацієнтки, необхідно зібрати кошти. І потрібно буде візу знову робити. А це така одноразова віза? Так, це, що я тепер їхала, мені давали запит з клінік, і я робила безкоштовну медичну візу, одноразово на 5 днів мені зробили. Ні, тепер потрібно буде робити якусь іншу візу, щоб на довший термін. З чоловіком хустянка розлучена, самотужки виховує малолітню доньку та доглядає за незрячою бабусею. У родині поганий зір – це спадкове, а от травмування під час ДТП додали ускладнень. Я б хотіла звернутися до всіх небайдужих людей, які мають можливість і бажання мені допомогти, щоб я хоч частково мені змогли відновити зір, тому що я дуже хочу бачити свою донечку. Я вже 6 років її не бачу, і у мене це головна мрія. Моя донечка – це найбільша радість, я хочу бачити, як вона зростає, хочу допомагати і мати участь у її вихованні, робити з неї домашні завдання, гратися і все таке. Для тих, хто хоче і може допомогти матері знову побачити доньку, реквізити на екрані.